6 на 7 скільки буде. Відповідь. Дивись, іще раз, я тобі поясню. У мене як тактика. Артем, ти дурак взагалі. А там немає відповіді. Якщо зарахують хоч 1 бал, це проплачене шоу. Господи, як я міг забути? Привітик, друзі! Вже зовсім скоро маленькі любителі доти будуть не тільки вболівати за команду народжених перемагати на 14-му TI, а й ще й підуть в школу. Тож сьогодні я вирішила перевірити, наскільки добре дотери пам'ятають шкільну програму. Тож зустрічайте вже резиденти цього каналу, гравці під відео, яких ви пишете легенди, Артем Ніку та Юра Пема. А також улюбленці українського і не тільки ком'юніті Роман Скевич та Андрій Гостік. Я вітаю вас в нашому класі. Можна сказати? Так, звичайно. Доброго дня. Доброго дня. Спасибі. Да. Добрий день. Добрий день. Ще хтось? Відсидіть мене від нього. А Юра матюкається. А Юра Матюк, я вже чула. Ніко не переживає, все буде добре. Хлопці, скажіть, будь ласка, чи готувало вас життя ось до такого челенджу? Так. Чесно, ні. Я Чесно. думав, я закінчу школу і більше ніколи не буду повертатися до цих питань, але До всього вже приготувала це життя, давайте питання. Хлопці сьогодні не дарма сидять по різні сторони, адже ми побачимо неймовірне протистояння відносно старої та нової школи. Тому пропоную вибрати Так і живе. назву для наших команд. ми дуже довго обговорювали і вирішили назвати свою команду 9А. 9А проти. Віза Академія School. Сьогодні у нас шкільні питання із різних категорій: географія, геометрія, алгебра, біологія, трошечки історії, трошечки доти також буде, і будуть бонусні запитання, за які ви зможете отримати 2 бала замість 1. Хто набирає більше поінтів протягом цього відео, той і виграв. Але у кожної з команд є по 2 підказки. Перша – це в нас супорт. У вас є 1 хвилинка, щоб комусь подзвонити і запитати правильну відповідь. І друге – це інвіз. 30 секунд я йду дивитися, як поживають мої рослини. Хто готовий починати першим? Роман? Я думаю, молодь. Гау. Тоді перша категорія – географія. Яка тварина вважається найбільшою на планеті на даний момент? І якщо ви ще в відповідь інтегруєте каламбур, виходячи з того, які у нас сьогодні гості, я вам дам ще 1 поінт. Це ж підказка. Ні, абсолютно. Коли? Да ні. Ну, Слона букет. кит. Ні, тварина, ну да. 3, 2, 1. Ваша відповідь. Кіт. Кит. Можна ми скажемо? Можна бал забрати тут? Можна? Трой? На жаль, ви не можете забрати. Ну, будь ласка. Добре, давай так. Якщо ти зараз відповідаєш, що найбільша тварина в світі – це синій трой, і тим самим ми підтверджуємо, що трой – це кіт, я зараховую вам поінт. Ні, я відповідаю, що найбільша тварина – це Яторо, тому що він справжній слон. А яка відповідь? Вам бал за правильну відповідь, і хлопцям 1 бал Як за це зв'язано з харизму. гостями? Що? Як з гостями зв'язано? Синій кіт – це міг би бути синій трой, бо трой – це кіт. А, я все. Тому хлопці заробляють собі. взагалі не тут, мені здається. Тоді у нас поки рахунок 1-1, хлопцям за харизму, а нашим гравцям за правильну відповідь. Друзі, скажіть, будь ласка, 9А, правильно? Так, це Який ми. океан є найбільшим у світі? Очевидно, Тихий океан. А якщо ви мені ще накинете каламбурчик до цього, то я вам теж дам 1 поінт. Тихим бувають тільки фанати ворожої команди, проти котрої грають Наві, коли вони їх перемагають. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. За харизму. За харизму 3. За харизму мінус 2 Ні, бали. та ні, це не бали не рахується. Сенсів, я не похвалив вас, агу. В будь-якому випадку я сьогодні вчитель, то я вирішую, хлопці, вам відходить 1 бал за правильну відповідь, і рахунок у нас таким чином 2-1. Стоп, а за каламбур, така багатоходовочка, ви Бо там перемагаєте і якраз каламбур фанати. про Яторо. Бо це безумовно. Я розумію, але що за фігня? Отак. Таке не казали нам. Ще одне слово, підеш до директора. Все. Переходимо до наступної категорії – відомі діячі. В якій країні народився Ейнштейн? Опа! Опа. І що тепер? Чому Ізраїль? Чому я думаю, що Ізраїль, да. Бо Німеччина. Або Шотландія якась. Ну, десь він в чомусь Ми може і нічого, трошечки ми нічого не правий. скажемо. Ми нічого не скажемо. Ейнштейн на якійсь купюрі, на якій він купюрі? Коротше, я використовую підказку. З 30 секунд ти можеш робити, що хочеш. Добре? Ти виграєш на початку? Все? Да, може робити. Так рано? А там немає відповіді. Там немає відповіді. Це, до речі, це геніально. Там же ж ні? підказки на наступні. ви Там що? немає відповіді. Просто питання вирішити. До речі, це Жесть Абуз. Це сама юза з підказки. Типу ти просто зараз вирішив бал не заробляти, а просто вирішив це зробити, я правильно? Він сподівався, що тут У мене буде як відповідь. тактика. Отже, Ейнштейн народився в Ізраїль. Ізраїль. Ізраїля тоді не було, коли він народився, ні?
В Ізраїлі. Так. Як справи взагалі, хлопці? Як Нормально. життя? Сидимо потихеньку, рухаємось. Ви поки можете подумати, якщо хочете. А що думати, в Ізраїлі народився? Тоді вони Ізраїль назвали. це неправильна відповідь. Німеччина? Це О, ганьба. Німеччина. Ганьба! Звісно, Німеччина. Його депортували під час Другої світової війни. Подивитися Оппенгеймера. А чого ти сказав тоді Ізраїль? Яка різниця, я сказав, Юр, та своєї голови нема. Добре, переходимо до 9-го А. Хто з великих композиторів був глухим? Бетховен. І це правильна відповідь. Очевидно, можна давай, запитання давай, дати? молодець, молодець. Це просто миттєво. Ну, все. І таким чином рахунок Я зроблю каламбур. 1-3. Банховен це той, що Бах? Дать. Я зарахувала на Можете зарахувати їм Я бал на просто з карандаш. шалості. Я на карандаш. Якщо хочете. Я таке не буду приймати такі бали, я не буду такі І бали. таким чином рахунок 1-3. Ми йдемо до наступної категорії, і це Dota Fun. Ось така загадка. Гравець має 6500 ММР. За кожну виграну гру він отримує плюс 30 ММР. За кожну поразку мінус 30 ММР. За тиждень він грає 20 ігор, з яких виграє лише 12. Який у нього буде ММР після тижня? А можна сказати замісник, якщо що? Да? Реально? Так, зараз. Реально? Так я Якщо написав. хлопці неправильно дадуть відповідь, то ви знаєте. 60 на 7 помнож, скільки буде? 6 на 7. 430. Ні, стоп. 6 на 7 скільки буде? Я не знаю. 420. Що? Ні, ти не то сказав. Плюс 420. Артем, ти дурак взагалі. ММР. Ну що? Та ти можеш відняти, дивись, можна відняти. А Юра матюкається. Можна. От ти ж виграв 12, условно, це типу скільки ММР? Ну. 360. Ну і відніми від усе. Ну. У нього 6560 ММР у нього. 6560. Так. Ну. Це неправильна відповідь. Добре, я даю відповідь. 120. Агоу. 120. Шибаник. Вже не... Було 6500, стало 120. А яка різниця? 6620. Може, віддамо сину бал? 6620. Давайте 0,5 їм віддамо. Давайте їм 0,5. Реально півбала. 0,5? Півбала. 0,5? Да, Да. 0,5. Ну, це правильна відповідь. І тому, що пані вчителька сказала про Да, сина. Так би не да, віддали про сина. взагалі. Ой, там відповідь 420 вроді була. Ну, це моє Чувак опущення, каже, як батько, неправильно. що Ти не хотів неправильно рахувати. порахував. І таким чином Кількість. 1,5 бали Все. у команди Navies Academy School. Для вас є Да. загадка. Гальорочка розсажу. Якщо одна поразка дорівнює мінус 15% по моралі, скільки поразок потрібно, щоб мораль впала до нуля? 6. Якщо одна поразка дорівнює мінус 15%, Да. скільки відсотків треба, щоб впала до нуля? Так, на якій грі ти почнеш вже думати про видалення доти? Дивись уважно, як ми рахували в школі. Нас вчили собі знаєте рахувати правильну відсотки. Ось так. Напевно. Як взагалі з математикою було? Нормально? Не Десь дуже. менше. Не дуже в мене. Які оцінки? Десь. У мене 6. 8, 9. Мене 6. Десь в нього почерк красивий, як же ж. 7 правильна відповідь? Ну, десь на 7-й поразці вже починає десь на 7-й. моралька падати вже в максимальному ноль. Це правильна відповідь. І таким чином 4, півтора. Ми трошечки розігрілися в Dota математиці, переходимо до дорослої математики. Скільки буде Опа. корінь квадратний з 144? 12. Опа, Чи 11. опа, опа, опа. Пу-пу. А так то просто перемножити, Артем. Ніко, скільки арбан у першому рівні у Пака домашній? 75. Так і живемо. Ну, все, ну то він 100, коротше, 12. Все, 100%. 12 – це абсолютно правильна відповідь. Да. І ще один поінт. Молодці, хлопці. Наві, Віза, Academy Блін, а я School. можу АФК сидіти, мене Андрюха всі відповіді знає. Мені подобається в цій команді грати. Скільки дециметрів в одному кілометрі? Ой-ой-ой. А тут уже не так легко. Я зараз скажу, не поспішай. Да, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Можна збирати зошит у нього? Чому постійно він пише взагалі? Так ти ж можеш писати. Я не хочу писати, ми думаємо в голові, ми дотери. Дивись, іще раз, я тобі пояснюю. Один дециметр – це 10 сантиметрів. знаю відповідь, Правильно? що А що вони говорять між собою? А чому? Так, тихесенько, гальорка. Тихесенько, Скільки зарпали часу? заберемо. Бля, скільки часу? 3, Все. В 2, одному метрі 100 1. І відповідь? 10 тисяч дециметрів. 10 тисяч дециметрів. Неправильно. І це абсолютно правильна відповідь. І таким чином у нас рахунок 5, 2 з половиною. Хлопці, потрібно трішки Які 5? Ви наздоганяти. добре рахуєте взагалі? Тільки 5. Переходимо до раунду бонус, за який ви можете отримати аж 2 поінти. Але буде по 2 запитання для кожної команди. Гостік, за 10 секунд потрібно перелічити 5 пород котів. Господи, я не знаю. Сіамський, рижий котик, рижик, вислоухий великобританець, шотландський і... Останній.
і Персидський. Так час пройшов. І Персидський. Та був. Берсицький. Може, Який не був, прийшов Мужик. півхвилини пройшов. Тихенько. Якщо зарахують хоч 1 бал, це проплачене шоу. Давайте будемо відвертими. Дійсно було не 10 секунд. Не Але 10. просто давайте похвалимо Гостіка, що він знає так багато котиків. Поваги. Да. Нема Ще плюс поваги. 3 бала, типу. У мене нема поваги до проплаченого шоу. Але все одно у вас є шанс. Так ти ж у вас така Ніхто мені не давав навіть. гроші. Хоч би, якщо б ти мені заплатив би, то все було Ти по-іншому. копаєш під себе, подумай. Скевіч, але все одно у вас є шанс забрати Я собі тебе поінт. благаю, щось легке. За 10 секунд перелічу, будь ласка, 5 предметів, якими можна зробити собі стрижку. Ножиці, ніж, бритва, виделка. Ні. І це не бал. Виделка. Виделка. тільки На можеш жаль, після команда цього не виделку. забирає собі поінт, але і ми переходимо до Navi's Academy School. Ніку, ні, давай Юра. Перелічи 5 героїв доти, назва яких починається на Б. Бісмастер, Бейн. Баратрум рахується? Бара рахується. Окей. 6, Брюмастер. 7, 9. І це не вже поінт. час вийшов, тряс. Шкода, але не було 5 героїв. граєш, ти ж на пруті граєш. Ти розгубився, нічого страшного. Нічого, Юра, Юра, все Ніку, нормально. зараз в тебе є можливість залатати той самий поінт. За 10 секунд перелічи, будь ласка, 5 рандомних слів. Ручка, олівець, стіл, лінійка, навія. Нашов купони. І це 4 секунди, і це бал для команди Navi's Academy. Серйозно? Ні. Ну, Не ви були. плачте, давайте просто мовчки приймете поразку і все прийдемо Рахунок далі. 5-3. Переходимо до біології. 9 А. Що означає ДНК? Прошифруйте абревіатуру. Я подзвоню, добре? Кому ми дзвонимо? Дружині. Дружині. Не Ну, бере трубку не бере. Привіт, кохана. Ми на шоу зараз знаходимося. Тут у мене дзвінок коханій дружині, котра шарить біологію. Як тобі таке? Як ДНК розшифровується абревіатура? Диогенно, як? Так остання буква К. 20 секунд. Є 20 секунд. Та глянь в інтернеті. Зараз, швидко, будь ласка. Є 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Все. Диогенно, натріологічне щось там кодування. Ух ти! Цікаво. Останні 10 секунд, І це 5 правильна секунд відповідь? він дослухав. ДНК це дезоксирибонуклеїнова кислота. Ми майже відгадали. Ой, На жаль, хлопці не забирають собі бал. І переходимо до Navi's Academy School. Що таке сукуленти? Добрий вечір. Добрий вечір. Це анатомія? Ні. Окей, я зроблю дзвінок. Кому дзвонимо? Рідусу? Оператору. А не оператору, а Кому? ведущий. Боже, Мені? він просто абузить все, що дають. Ой, вибачте, будь ласка, мені дзвонок. Алло, Датя. Яка відповідь на питання? На яке питання? Чекаю на зйомці. Я не можу говорити. Що ти хотів? Ну, яке питання в тебе? Відповідь. Скажи запитання. А що тебе запитала? Що Чекаю, вона запитала, слідкує Юр? за часом? Що ще? запитала, Юр? По біології. Повтори А, ну запитання. там я вас запитала, що таке сукуленти. Так, і ти знаєш відповідь? Да, сукуленти це рослини. Дякую. І це правильна відповідь, господи. Я не знаю, кому дозвонити. Ой, Юр. Давою. І таким чином рахунок 5-4. На IQ просто переграється. Ви все. доволі непогано йдемо. Назвіть формулу дискримінанта. Дискримінанта? Да. Б квадрат мінус 4АЦ. І це правильна відповідь. Таким чином рахунок 4,5. Чому дорівнює рівняння? Відкриваємо лапки А плюс Б, закриваємо лапки в квадраті. Опа, ну давайте. В чому дорівнює? Так. Дорівнює А плюс Б. Відкриваємо дужки А плюс Б. Помножити, помножити. А плюс Б помножити на А плюс Б. Не зовсім то. А плюс Б, А мінус Б, типу? Ні. Це квадратне рівняння, воно розкладається. Дискримінанти і тому подібне. 2АБ. А плюс Б, 2АБ. 2А плюс Б плюс 2Б. Ну, якщо ви не знаєте, це буде важко. Ти чесно вчив? Я давно Я то вчив, Я давно я вчив. вже забув. Я теж Ну, забув. Гостя вже підказав правильно, це квадратне рівняння. Якщо це пам'ятаєте, понятно. Так, як понятно, читали. круто, ви це зразу поняли, я це вчив. На жаль, це А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Ну там, здається, плюс 2 або Плюс 2АБ. Ясно. А, я знав. Ведучий навіть не знає правильної відповіді. Переходимо до хімії і фізики. Як взагалі з цим предметом? О, давайте фізику. Я в ній нічого не шарю. Та що ти тут кажеш, я також ні не Добре. шарю. А мені здається, ми все одно всі теми пройдемо. Хто буде без першим? Давайте ми. Одиниця вимірювання електричного струму. Вольти. Тихо. Чи як? Чи вати? Вати, вольти.
W, коротше. І Ніко зараз в голові це зіп-зап, зіп-зап. Може це напруга? W. W? Так, це буква W. Це остаточна відповідь? Юр? Ні, почекай. Ми що думали? Давайте, у вас є 20 секунд. Подумайте, будь ласка, що це може бути? Вати, вольт, Вати. ампери? Що є ампери, типу? На ампери то вроді напруга. Відповідь. Вати. Правильна відповідь ампери. Unlock. 9А. Під яким символом позначають в хімії срібло? Ти знаєш? Тихенько. Опустіть ручку. Шанс був згаяний. А напиши на чок. Я знаю золото, мідь, а срібло. Ні. Ні. Покажи. Чує. Покажи Ти мені. не знаєш? Ні? Ладно, я скажу. Золото. Яке золото, Юр, ти взагалі граєшся в чому? Блін, можливо, це золото. Здається, аурум. Ні, аурум точно ні. Ні? Ну, цинк може бути, але це ж не це. Він, до речі, може бути аурум, ні? Аурум? Я не знаю, я вас питаю. А от підказати, типу, а ще подумати можете? А ще подумайте. Ну, в мене ж не аурум може. Значить не аурум. Ми використовуємо 30 секунд, ви відвертаєтесь. Включаю 30 секунд. Аскевич сидить в телефоні. Я не розумію, про що ти кажеш. У нас є правильна відповідь. Аргент. І це правильна відповідь. Аргентум Я майже- аурум я це майже золото. вгадав. Це дійсно Да, золото. от я знав, що- 7, 4,5. Хлопці, треба доганяти. Це якраз Я в 4 сітці. запитання, так що let's go. А тоді переходимо до дитячих загадок. У кімнаті горіло 5 свічок. 2 потухли. Скільки залишилося? 5 П'ять. свічок залишилось. Угу. Це ваша остаточна відповідь? Так. Ну да. Це неправильна відповідь, бо залишилося лише 2, і ті, що потухли, інші згоріли. Так, Ой-ой-ой. А як так в да, гості точно. помиляється? Логічно, кстати, на прикольно. В саду ростуть берези. На кожній з них по 5 великих гілок. На кожній великій гілці по 10 маленьких гілочок. А на кожній маленькій гілочці по 1 яблуку. Скільки яблук росте на цьому дереві? А на березах яблука не ростуть. І це ще один. Ой-ой-ой. W. Реально? ладно. Це на уважність. 8-5,5. Молодці. 7. Я якщо в школі це чув. 7, 5,5. Загальні. Як звали бога війни в давногрецькій міфології? Слухай, ну здається Марс. Марс? Ну да. Марсі. Ні, не Марсі, а Марс. Марс. Я думаю, Марс. Да, я думаю, Марс. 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 Точно? Да, точно. Це, на жаль, не Марс, це Арес. Господи, як я міг забути? згадав. Так а що ти не сказав не точно? Вона вже каже, ай, я вже такий. Арес, точно! Я не Ясно. Хлопці, для вас запитання. На які питання відповідає родовий відмінок? Родовий. Кого чого? Кого чого? Ні. Родовий це другий, і це кого чого. Зошити підписується в родовому відмінку. Який? Про ця Юрія. Ні, стоп. Чого? А, так. Кого чого? коротше, Кого так. чого? Кого чого? Кого чого це абсолютно правильна відповідь, і ви забираєте собі ще 1 бал. Давайте залишимо геометрію на останок, щоб це було веселіше. Астрономія. Що таке доба? З точки зору астрономії. Що таке доба? Це оберт планети округ своєї осі? Напевно. Ну там вроді ж там і рік щось є, типу, А рік це навколо. Ні. Навколо своєї орбіти. Ні, орбіта це якраз оце осі. Осі, там. Отже, доба це. Коли Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Так. І це правильна відповідь? Хлопці Це забирають собі було ще 1 бал. Виривайте вперед, і це 7,5. Найближча зірка до Землі. Сонце. І це абсолютно правильна відповідь. Жесть. І 9А виривається вперед з рахунком 8-7,5. Ми переходимо до нашого останнього раунду. І прямо зараз ми дізнаємося, хто ж переможе в цій боротьбі. Можливо, дружба, а можливо, ні. Як називається відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони? Згадайте все, що є в трикутнику. Вершина ніби. Юр. Це відрізок, це не вершина. Вершина це точка. А ти знаєш правильну відповідь? Мені здається, Можеш допомогти хлопцям? не думаю. Допомагати. Дайте хоча б приклад інших, типу, прямих, щоб можна було. Оу. Тут вже нема що Ні, дайте сказати. підсказку. Ну, всього їх 3. Мужики, дивіться, все ж треба зробити, написати FF і піти next. Ми вас вчимо реаліям життя, вам ніхто підказувати не Не буде. обов'язково. там 90, там От твоя 90. пряма це не обов'язково 90 градусів. Що те, що ти зараз провів, це висота. Хоч спробуйте, Геометрія в мене хоч якийсь варіант буде? Прямий відрізок нехай буде. Окей, це неправильно. Це медіана? Це медіана. Та йо-моє. Є висота, є Ну, бісокриша, Артем є позорив, медіана. чесно. Так ти позор, Юр, ти нічого не знаєш. Ці питання. Що сказати? Побачимо ще скільки там вчились в школі. Ще через 10 років, сподіваюся. А, так стоп, наше питання. Ми питання. зараз ви ще, дивимось вперед. ще ви ще чекайте. можете вирватися вперед. Що означає символ S у формулах геометрії? Площа. Все.
Це площа із рахунком 9. Старенький, ну вибач, ну таке життя, таке життя. Отак от. Я пішов в університет вчити. Це ми в їдальню. 9А виграє, бо тому що 9А, саме тому вони виграли. Все, хлопці, дзвінок пролунав, можете бігти на перерву. А вам, друзі, величезна подяка за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб побачити більше контенту. Ну і, звичайно, слідкуйте за командою на TI і підтримуйте на всіх офіційних матчах. І ось такий щоденничок Нату Свінцера, в якому писав Ніку під час цієї рубрики з підписами гості Каскевича, Ніку та Артема, він матюкається. Ми розіграємо для вас, друзі, тож за найбільш залайканий коментар відправимо ось такий щоденничок. І, до речі, їх можна придбати в нашому шопі. Тим паче скоро вересень, тож готуйтеся.